Цілий світ у маленькій скляній коробці. Аквадизайн, чи як його ще називають акваскейпінг – це мистецтво акваріумної композиції. Міжнародного визнання це явище набуло у 1994 році. Ужгородка Тереза Лазар займається аквадизайном вже більше 5 років. І зізнається, що почалось її зацікавлення ще з раннього дитинства. Все почалося з раннього дитинства. У мене дідусь був біологом, і в нього завжди вдома були рибки, акваріуми. Мені це все подобалось, мене то дуже так заохочувало. І колись він мені подарував акваріум і рибок на день народження. І це досить довгий час у мене цей акваріум такий невеликий, він ще був такої полукруглої такої форми, плоский. І от я займалася рибками, пробувала навіть щось там розводити, якихось з ікринок рибок. Ну, в мене це, звичайно, не вийшло, але мені це цікаво було. Та життя склалось так, що це захоплення відійшло на другий план. Знову займатися облаштуванням затишку для рибок Тереза почала вже в 2010 році. У 2010 році у нас з'явився це перший акваріум, був маленький, потім ми поставили вдома, купили такий великий на 200 літрів. Ну, і в 2014 році я спробувала себе поїхати на такий перший конкурс у Львові по аквадизайну. Ну, переживала дуже, і всі вдома, куди ти їдеш, як, що. Ну, але я вирішила ризикнути, попробувала, поїхала, і тоді це була моя перша перемога, я тоді зайняла перше місце. Жінка брала участь у всеукраїнських та навіть міжнародних конкурсах і привозила звідти перші місця. Перший конкурс був в мене, це я приймала у місті Львові, це був міжрегіональний конкурс мікроакваріумів. Я туди перший раз поїхала, це було в 2014 році. Ну, поїхала, зайняла там перше місце. Наступний рік знову поїхала у Львів, так само був в мене перше місце. Зайняла на цьому ж конкурсі, тільки на наступний рік. Серйозний був конкурс тепер у місті Києві, приходив весною. Це міжнародний конкурс «Кришталевий акваріум 2016». У 2015 році Тереза стала співорганізатором конкурсу наноакваріумів на Закарпатті. Ми для того, щоб заохочувати таку публіку людей, дітей до акваріумістики, ми вже 2 роки підряд проводили в Ужгороді конкурс по аквадизайну, конкурс наноакваріумів в Закарпатті. Тобто наноакваріум – це акваріум до 30 літрів. Участь у конкурсах для пані Терези не тільки можливість показати себе і побачити інших, а ще і спосіб самовдосконалення. Чому мені подобається їздити на різні конкурси, на різні виставки, тому що це навчання. Ти йдеш, ти зустрічаєшся з людьми. Я дуже багато, у мене з'явилось друзів, тому що туди поїхала, там знайомі, тут знайомі. І ми обмінюємося своїми враженнями, своїм досвідом і вчимось один від одного. Тому що ти один бачиш це по одному, а інший бачить по іншому. Перед кожним конкурсом дизайнер розробляє концепцію акваріуму і відтворює її вдома. Ніколи робота не може вийти однакова, скільки би я раз не робила, навіть якщо я вдома щось собі придумаю, якусь композицію, пробую потім на якомусь конкурсі її відтворити, вона все рівно в мене не виходить така, як була первоначально. Вона буде по-своєму цікава і буде інакше. Оформлення одного акваріума від ідеї і до повного її втілення займає 2-3 дні. Проте задум іноді приходить не відразу. Натхнення пані Тереза шукає, споглядаючи природні пейзажі. Ідея може і довше приходити, ідея може прийти на природі, підеш в ліс, щось побачиш, якийсь цікавий пейзаж, цікаву там якусь композицію з дерев, там, із кущів, і ідея може зразу прийти. Я часто, коли їжджу в ліс, я фотографую на телефон, різні роблю фотографії і потім переглядаю. Як правило, такі маленькі роботи, та й великі я за день роблю. Аквадизайн – мистецтво, яке потребує точності. Ще на рівні ідеї необхідно продумати все до найменшої дрібнички. Треба все врахувати, щоб воно потім, як вже рослини посадяться, як вже рослини виростуть, щоб кінцевий варіант був такий, як тобі хочеться, щоб він влаштовував тебе. Тобто це не зовсім просто, бо можна зробити роботу суху, з каміннями, все, а як посадиш рослини, то можна її спортити. Це все треба враховувати наперед. Уже коли ти ставиш ті камні, ти маєш знати, що яку ти рослину туди посадиш, як вона буде виглядіти, як вона там чи впишеться в ту композицію, чи не впишеться.
Аквадизайн для пані Терези поки що робота, яка приносить лише задоволення. Наразі в мисткині є час для відпочинку, а далі знову підготовка до конкурсів. Зокрема, до столичного всеукраїнського змагання, яке пройде вже навесні наступного року.